Нарешті мрія довжиною 2 роки здійснилася. Команда Решетилівка в суперлізі. Звісно, я хочу подякувати в першу чергу хлопцям, тренерському складу за те, що вони зробили сьогодні свою роботу, не піддалися емоціям і перемогли із впевненим рахунком 3-0. Я дуже дякую вболівальникам, які сьогодні дивилися трансляцію. На жаль, за коронавірусом ми не можемо бачити підтримку в цьому залі. Але ми її відчували кожну секунду, і хлопці відчували її на полі. Я не думаю, що сьогоднішня була победа легка, да і вчорашня легка не назвати. Ну, слава Богу, що так сложилось. Сьогодні зірки нам улыбнулись, і ми вийшли в суперлігу, і далі будемо працювати, будемо усовершенствувати свою ігру, усовершенствувати фізичне состояние. Плани такі. Ми безумно раді, що ми вийшли в суперлігу, ми к этому шли, стремились. Пускай наш путь к суперлігі був настільки тяжелий. Спасибо болельщикам, що підтримували нас, це було дуже ощутимо. Ми дуже благодарні всім, хто нас підтримує і болеє за нас. Пройден нелегкий путь за дуже короткий проміжок часу. Ми, вроді би, вчора тільки стартанули, були командою 2-ї ліги. Стали командой сенсацией, выиграв серебряные медали Кубка Украины. Сегодня мы доказали еще раз, прежде всего, самим себе, нашим спонсорам, которые нам помогают. Большое им спасибо за это. Мы доказали, что мы умеем играть в волейбол, и мы команда Суперлиги. С чем поздравляю наших ребят, наших спонсоров. Мы движемся дальше, мы не останавливаемся на достигнутом. Только вперед, только победа Решетиловка Форева. Я дуже радий, емоції переповнюють. Команда з Полтавщини буде представляти наш регіон в суперлізі українського чемпіонату з волейболу.